Рада вітати вас. Час погоди на телеканалі «Центральний». В Україні за прогнозами метеорологів погода буде мінливою. Грозові дощі чергуватимуться з проясненнями. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 22 до 28 градусів тепла. Переважатиме південно-східний вітер. Детальніше про синоптичну ситуацію в кожному регіоні України пропоную дізнатися за мить. У центральних областях України метеорологи обіцяють хмарність та грозові дощі. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 24 до 27 градусів. Термометри у Вінниці покажуть 24-26 градусів, 25-27 тепла очікується у Кропивницькому та Черкасах. На півдні країни триватиме похмура дощова погода, також гримітимуть грози. У Запоріжжі та Херсоні можливі прояснення. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 25 до 28 градусів. Термометри у Запоріжжі зафіксують 25-27 градусів. 26-28 тепла буде у Миколаєві, Одесі та Херсоні. У Сімферополі повітря прогріється до 26-28 градусів. На сході України переважатиме малохмарна погода, також можливі дощі з грозами. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 22 до 28 градусів. Отже, ртутні стовпчики термометрів у Дніпрі покажуть 26-28 градусів, 23-25 тепла очікується у Донецьку. Вдень у Луганську та Харкові має бути 22-24 градуси. На заході України гримітимуть грози та литимуть дощі. Нетривалі прояснення можливі в Ужгороді. Температура повітря загалом коливатиметься від 23 до 28 градусів. Термометри у Львові та Луцьку покажуть 25-27 градусів. 23-25 буде у Івано-Франківську, 26-28 в Ужгороді. Вдень у Чернівцях 24-26 тепла. У Рівному, Тернополі та Хмельницькому 25-27 градусів. На півночі України за прогнозами метеорологів пройдуть грозові дощі. У Чернігові можливі прояснення. Температура повітря загалом коливатиметься від 25 до 28 градусів. Отже, термометри у Києві та Чернігові покажуть 26-28 градусів. 25-27 тепла очікується у Житомирі та Сумах. За прогнозами синоптиків, на Полтавщині очікується хмарна погода, подекуди можливі прояснення. В окремих районах пройдуть грозові дощі. Термометри загалом зафіксують коливання температури повітря у межах від 22 до 28 градусів тепла. Про погоду в Полтавській області детальніше. Термометри у Великій Багачці, Хоролі, Миргороді, Шишаках та Диканці покажуть 24-26 градусів. 25-27 тепла має бути в день у Решетилівці. Метеорологи прогнозують дощі із грозами. У Хоролі та Миргороді можливі прояснення. Температура повітря у Машівці, Нових Санжарах, Ковиляках та Козельщині становитиме 26-28 градусів. Переважатиме похмура дощова погода. Скрізь гримітимуть грози. Термометри у Карлівці та Чутвому зафіксують 26-28 градусів, 24-26 тепла очікується у Котельві та Зінькові. Погода буде хмарною, можливі грози, у Зінькові з проясненням. Температура повітря в Оржиці становитиме 24-26 градусів, 23-25 буде у Семенівці. Тут очікується сонячна малохмарна погода. У Глобиному та Кременчуці 25-27 тепла, 26-28 у Горішніх Плам'ях. Погода буде дощовою, можливі грози. Термометри у Гадячі, Лубнах, Порятині та Гребінці зафіксують 23-25 градусів. 22-24 буде у Лохвиці та Чорнухах. Переважатиме малохмарна погода, можливі грози. У Чорнухах, Порятині та Гребінці дощитиме. У Полтаві у неділю 28 липня за синоптичними прогнозами очікується малохмарна погода. Опадів бути не повинно. Температура повітря по місту вночі становитиме 14-16 градусів. День 26-28 тепла. Переважатиме південно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром.
28 липня – День Хрещення Київської Русі, державне свято України, день, коли Православна Церква вшановує пам'ять святого рівноапостольного князя Володимира, який поклав початок християнства Київської Русі. Я прощаюся до наступної зустрічі, бажаю вам гарного свята та комфортної погоди. В студії була Сміра Інзик, побачимось неодмінно на телеканалі «Центральний».